цікавить людей на базарі. Ну що на базарі, стільки тіто не подолягає, а нічому. Пані Оксана, мешканка Боржавського, цього року вже не планує відновлювати роботи в своїй теплиці. Каже, що багатьом селянам доведеться виїхати на заробітки. Ні, не будемо відновлювати, бо нереально. То вода зайде через 3 тижні, хіба одні люди насіяли пізніші помідори, або хто знає, яка буде погода на осінь. Не вкладається в ті розходи, що вклалося. Насіння дорогоє, все дорогоє. В теплиці пана Михайла теж не уминула велика вода. Він сподівається на осінній урожай. Каже, що це хоч трохи дозволить компенсувати витрати. На сьогоднішній день в мене підтоплено десь до 20 тисяч стебель помідорів. Всі урожай спорчений. Якраз була прийшла пора збору урожаю. Якраз починалися збори урожаю і пішла велика вода. Це наш урожай. Зараз він всі спорчений і ми проходимо, збираємо його з теплиць і утилізуємо. Однією з причин, які призвели до таких наслідків, селяни називають технічні недоліки дамби. Кажуть, такі підтоплення тут відбуваються часто. Може, треба і дамби розширити, або щось укласти, гроші державі, а держава нічого не дає, ноль на нас. А ми люди пострадали дуже, дуже ми пострадали, так що вже нема куди. І не знав, куди себе обращати. Село люди вже не знають, куди йти, бо нас постійно топить, кожен рік почти. Кожен рік. Ну, де люди мало, десь є мало. Горна земля, то може там ні. За словами місцевих мешканців, дамба розташована занадто близько від русла річки. І це є однією з причин постійних підтоплень угідь. Надто вузький міст в селі Великі Ком'яти. Ще одна перепона, яка надовго затримує воду біля дамби. А ця дамба була построєна в 88-му році, 988-му, вже всяк будемо казати. Та через 10 років після була построєна. І з порушенням, вже будемо всяк казати, всіх технічних умов, дамбу поклали біля річки. Біля річки. І там, де сходяться сьогоднішня ліва сторона дамби і права сторона дамби, там просвіт усього-навсього 52 метри. І зараз, і це велике підтоплення, що зараз сюди приходить, і тут переливають дамби, виходить із-за того, що протоку немає. Це раз. А другий раз. Нікуди воді розлитися в зв'язку з Кум'яцьким мостом. Там будівництво було, колись був. І зараз, коли була велика вода, переливалося через усі дамби внизу. Там і прорив вже є у двох місцях. І люди спеціально відкривали, бо хати потопило в Кум'ятах. Ну, так, такі були в нас негаразди на сьогоднішній день. Но вода була намного більша, ніж була в 98-му. Незважаючи на катастрофічні наслідки, мешканці Боржавського не опускають руки і продовжують свою щоденну працю. Навіть ті, хто в цьому році вже не планує нічого садити, сподіваються в наступному році відновити теплиці і почати все спочатку.